Чоловік, який напав на авто посла України у Великій Британії Наталії Галібаренко, виявився психічно хворим. Його відрядили на примусове лікування. Про це повідомили у поліції Лондона. Перевірка психічного стану за законом триватиме 28 днів. До висновку лікарів зловмиснику не можуть висунути обвинувачення. Нагадаю, цієї суботи у Лондоні службову машину посла України навмисно протаранив інший автомобіль. Коли на місце прибули правоохоронці, нападник скерував авто і на них. Поліціянти мусили відкрити вогонь і застосувати електрошок. Унаслідок тих подій ніхто не постраждав. За словами очевидців, протягом кількох годин перед нападом чоловік гучно слухав у машині українську музику. Особу нападника у поліції не розкривають.